І головні три наших думки – це ті меседжі, які ми несемо українцям. Це Україна – країна курганів, українці – носії курганної культури, і кургани – це могили героїв. Україна – це країна, яка дуже важна на даний момент, особливо в нашому регіоні. Ось я сам білорус, я знайшов своє місце тут. Я бачу людей, які приїхали з Грузії, з Польщі, навіть з заходніх країн, з Азербайджану, з Росії так само. Це люди, які не змогли фактично зреалізувати некоторі речі у своїх країнах з різних причин. І Україна нам нечто дала тое, что дае некую надею, что мы можем нечто зрабіць. Зрабіць ад нас, зрабіць позитивно. І для України, і для наших країн. І ось твоє почуття ось України, ось як сучасної Скіфії, ось откуль яно, ось воно є, но мені подається, що ось як його потлумачить. Є? Це ти правильно підмітив. Скіфія, вона була поліетнічною. Там були різні народи, різні племена, але їх щось об'єднувало. Їх тримала не стільки військова сила, як спільне культурне середовище. Це звіриний стиль, коли міфічні істоти уособлювали образи, які люди розуміли, які могли читати їх, незалежно від того, якою мовою вони спілкуються. Також культ героїзму, культ героя, людини, яка мала вміння, силу, військовий талант. Вона могла зорганізувати людей і привести народ до кращого життя або взагалі забезпечити виживання. І курганна культура, як наслідок, як похідна від культу героїв. Ми займаємося історичною спадщиною. Україна – це країна курганів, я перший це підтверджую. І така думка у нас з'явилася. Наведать курганы Украины, каб даведацца можа нешта большее про украінскую гісторыю. І заўсёды Украіна так успрымаецца ўсё ж такі такое стэрэатыпнае бачанне, што Украіна, вось гэта Русь, Украіна, Лаўра, Украіна, Богдан Хмельніцкі. І калі ведаеш вось тое, што мы ведаем цяпер, вось курганы, вось гэтую больш глыбінную спадчыну, можа пад гэтым мы можам знайсці нешта новае, нешта іншае пра гісторыю Украіны, пра тое, чаму яна такая, і можа чаму мы тут, чаму Украіна стала месцам, якое прыцягвае людзей з розных куткоў свету. Мультинародная. Так. Вось на гэтым этнічным падмурку, які ўкраінскі, ствараецца нешта вялікшае. Так от, ми повинні якраз показати українцям, що в цих курганах лежать саме їх герої. Не якісь там далекі скіфи, які мало зрозумілі, мало відомі, напівміфічні кентаври, а от це відомі нам історичні постаті, які лежать в курганах, про які ми повинні знати. Коли було насипано саме перший курган, там 5-6 тисяч років тому, і от оця тяглість традиції, яка пройшла через тисячоліття і до новітнього часу.